Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. У Індії виявили уламки літака Ан 32 військово-повітряних сил, який пропав безвісти вісьмох років тому. Про це повідомляє видання Крила. За даними офіційного повідомлення Міноборони Індії, Національний інститут океанічних технологій НІАТ за допомогою автономного підводного апарату успішно знайшов загублений літак Ан 32К, 2743 на дні моря приблизно за 310 кілометрів від узбережжя Ченнаї. Міністерство повідомило що дослідження проводилися на глибині 3400 метрів з використанням різних інструментів, включаючи багатопроменеві сонари, сонари із синтетичною апартурою та високороздільні фотографії. Отримані зображення, детально вивчені та виявлені як уламки літака Ан. 32 це відкриття на місці катастрофи, без будь-яких інших записів про зникнення будь-якого іншого літака в тому ж районі, свідчить про те, що уламки, ймовірно, належать Ан 32 К2743 індійських військово-повітряних сил, що зазнав катастрофи, йдеться в повідомленні. Уламки літака були знайдені за допомогою автономного апарату Ocean Mineral Explorer 6000 від компанії Концберґ Maritime. Апарат випадково занурився поблизу останнього відомого місця розташування зниклого літака і виявив уламки за допомогою свого обладнання. 22 липня 2016 року Ан 32 індійських військово-повітряних сил зник під час польоту з бази ВПС Тамбарам у із з 29 особами на борту, включаючи екіпаж. Літак мав приземлитися на авіабазі високомолекулярні сполуки Індії у Текарош у Порт Блері. Незабаром після зльоту, під час польоту над Бенгельською затокою, літак зник з радарів, що призвело до розпочатку масштабної пошуково пошуково-рятувальної операції в Індії.